публічні особи, ці люди, які обрали Україну і проживають в нових громадах, вони тим не менш не почувають себе повноцінними громадянами, тому що вони позбавлені виборчих прав на місцевих виборах і не можуть обирати депутатів в одномандатних округах на парламентських виборах. Я сплачую податки у місцевий бюджет. Я хочу, щоб в бюджеті було більше монет. І знаю всі проблеми свого файного міста, від прибиральниці до мега-артиста. Я хочу впливати на прийняття рішень, але без цього права тепер я залишен. Я не можу голосувати, от така в мене справа. Я хочу виконання конституційного права. У нас є дзвіночки, на яких ми написали, що вже час витягнути голову з піску. Час побачити серед переселенців громадян. Час розглянути законопроект 6240 про забезпечення виборчими правами переселенців і трудових мігрантів. Вирішувати разом зі справи, кожен має на вибори право. Я вчителька і все життя вчу дітей, щоб самостійних ростити людей. Розповідаю їм про їх права, а зараз сама без кола і двора. Я мати, у мене велика родина, багато дітей, а сусідка є з Крима. Я хочу, щоб наші діти дружили і разом у дворі троянди садили, щоб місто зробити красивим і гарним. Коли нема прав, все становиться марним. Все становиться марним. Я маю право на вибори. Ключова наша мета – з одного боку забезпечити виборчі права громадян, з іншого боку попередити певні можливі зловживання. І, власне, в цьому законопроєкті 6240 цей баланс дотриманий. Вирішувати разом зі справи, кожен має.